На календарі 8 листопада, неділя. Сонце зійшло о 6 годині 43 хвилини, захід о 16 годині 28 хвилин. Місяць у Терезах, іде 27-ма місячна доба. За народним календарем 8 листопада вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитра тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Сприятлива ж погода у цей день передвіщала ранню весну, а якщо на Дмитра була багряна зоря, варто чекати вітру. А ось якою буде погода 8 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 листопада 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Увечері, можливо, пройде дощ. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 59%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3, плюс 7, а вдень – плюс 8, плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах від 0 до плюс 3, а в день від 10 до 11 градусів вище 0. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Емоційний фон цього дня нестабільний, ви схильні перейматися через дрібниці. Проте в цілому день складається непогано, і ви неодмінно визнаєте це, коли будете підбивати його підсумки. Вірогідні цікаві ділові пропозиції, не виключно, що керівництво зацікавиться вашими ідеями. Тілець. Не все йде так, як хотілося б. Труднощі можуть виникати навіть там, де їх ніхто не міг передбачити. Можливі фінансові витрати, несподівано серйозні. Пізніше вам вдасться повернути частину грошей, але це завдасть зусиль. Не виключені розбіжності з керівництвом, деякі представники знаку будуть змушені замислитись про зміну роботи. Близнюки. Утримайтесь від експериментів. В цей день краще користуватися перевіреними і надійними методами. Рекомендується довести до кінця раніше розпочаті справи, перш ніж братися за нові, інакше плутанини не уникнути. Можливі розбіжності з друзями, в деяких випадках справа може дійти до серйозної сварки. Рак. Можна домогтися значних успіхів у роботі, якою б складною вона не здавалася. Ви наполегливі, і невдачі не зупинять вас, знову і знову гроблячи спроби реалізувати свої задуми, ви нарешті отримуєте те, до чого прагнули. День підходить для навчання, однак не варто розраховувати, що отримані знання знадобляться негайно. Лев. Дуже цікавий день, повний подій, хороших і різних. Біда в тому, що ви не завжди правильно реагуєте на можливості, що відкрилися. Часом не помічаєте шансу вирішити професійні проблеми, піднятися кар'єрними сходами. Відносини з впливовими людьми складаються напружено. Деякі ваші вчинки і висловлювання можуть здаватися зухвалими. Діва. День сприятливий для спілкування з близькими, спільного відпочинку, розважальних поїздок. Вам ніде не буде нудно, так само і людям, які будуть вам складати компанію, можливі вдалі покупки. Терези. Незважаючи на вплив несприятливих тенденцій, сьогодні вам вдасться зробити чимало корисного для себе і близьких. Головне – швидко пристосуватись до ситуації, що змінилася. Не вимагайте неможливого від оточуючих. Поблажливість до чужих слабкостей допомагає уникнути конфліктів. Скорпіон. Сьогоднішній оптиміст додасть вам привабливості, до вас будуть тягнутися навіть ті, хто раніше вважав за краще триматися подалі. День підходить для комерційної діяльності – укладання угод. Стрілець. Цей день обіцяє великі успіхи тим, хто візьметься за серйозну і важливу справу. Ви приймаєте оригінальні рішення, дивуєте оточуючих нестандартними підходами до складних ситуацій. Яскраво проявляються лідерські якості представників знаку. Ви знаходите нових прихильників і союзників. Козиріг. День починається досить пересічно, але стане вдалим, як тільки до вас приєднаються однодумці. Важко придумати більш відповідальний момент початку якоїсь спільної справи. Можливі незаплановані візити, ви будете раді гостям. Цей день підходить для виходу у світ, відвідування вечірок, дружніх зустрічей. Водолій. Чудовий день для спілкування в невимушеній обстановці. Ви отримаєте чимало задоволення від зустрічі зі старими друзями і легко зав'яжете нові знайомства. Деякі представники знаку приймають оригінальні рішення, дивують оточуючих екстравагантними вчинками, а ще більше тим, що все ж досягають мети, хоча діють вкрай нестандартними методами. Риби.
Сьогодні відповідний день для зустрічі зі старими друзями і давніми діловими партнерами. Відносини з членами сім'ї стануть напруженими, можливо, розчарування в коханій людині. Не йдіть на поводу у своїх бажань, не витрачайте гроші на задоволення мінливих примхів. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!